Новий дитячий магазин «Мамине дитятко» відкрився цими вихідними у Рівному на вулиці Київській, 44. Справжнє свято для малечі та батьків в день відкриття влаштувала адміністрація новоствореного закладу. Веселі клоуни, жваві ігри, захоплюючі конкурси та незабутні подарунки для малечі. «Мамине дитятко» – це не просто магазин, а ціла планета, на якій панує дитинство, радість, легкість та безтурботність. В асортименті ціле море іграшок на будь-який смак та вік, якісний одяг, білизна, канцтовари для школярів та харчування і підгузки для малюків. Проте найголовніше – це помірні ціни, завдяки яким можна задовольнити будь-які забаганки вашої дитини. Ми придбали конструктор, нам сподобалося дуже. Цікавий магазин, цікаві речі і ціни не і ціни невисокі. Скажи, де ти бачив? Каже, я бачив такий конструктор 100 гривень, а тут 93. Тому що він в школу ходить, він же в цінах орієнтується. Так що нам цікаво, нам приємно. В магазині «Мамине дитятко» діє також система знижок. Привітний персонал про них розповідає. А на даний момент до відкриття у нас на іграшки, на одяг є мінус 10%, на харчування мінус 3%. Заповняємо анкетки, робимо карточки людям на знижечки. Діти, як ніхто, заслуговують на щастя. Отож, якщо ви хочете влаштувати для свого малюка свято, не зволікайте. Завітайте в магазин «Мамине дитятко», що знаходиться на вулиці Київській, 44, приміщенні кафе «Мономах». Атмосфера казки, яка там панує, подарує приємні емоції вам та вашій родині.